А ти може отаку рубчиком проріж, то раз воно й відкриється. Анулечка, візьми ту слева, то, що я записала, вон слева. Угу. Це угорський. Так, да, з крупинками. А ну зараз візьму секундочку. Угу. Це угорський. Угу. Хороша головка, так? Да? Я маю в виду по текстурі отличний, так? Да? Ну так, да, тільки з крупинками. Свіжий. В смислі свіжий. Ну видно, що нормальний. Ну так, да, довго вже цього витримали. Тобто повитрималися. Витриманий, але може бути сирий. Це скіт або свірж? Доставай там, не побачимо. Знаю. Бач, плесень. Ага. Це що 12 місяців. І той має бути 12 місяців. Витриманий 12 місяців. О, як вона ця вкусна плесніва. Це натурально. Він взагалі такий оранжевий цвіт, як морковка. Ох, от зараз видно. Да, ні, він жовтий на камері, а так він оранжевий. Ні, я кажу, він взагалі оранжевий, як морковка. Просто камера його так передає. А він сам по собі оранжевий, як морковка. А. Так, це свіж. Скіт. Скіт. Хтось із них скіт. А, от скіт, скіт. Це скіт. А це свіж. От, ми той раз не брали ні скіт, ні свіж. Предыдущий раз не брали. От, це теж от настояща плеснева. Це як анти-все. Я вже в предыдущому відео говорила, що це сири крафтові із дозріванням в підвалах. Без, ну, не в холодильниках іскусственних і не в камерах. Кафелем стены, то есть искусственное созревание. Це вот есть як в природе созревание настоящей плесенью. Угу. Вот так вот возьмем. В России тоже есть там Стерлихов, який делает сыры настоящей плесенью. Який? Герман Стерлихов. А у нас в Украине есть сыроварня у Львовской области. Сырня Мандри. Це сир Том Кантрі, це альпійський, його на нього ще говорять. Він взагалі вкусний, він от йде до ягоди. Хорошо. А це у нас, прошлий раз ми брали... Мункач. Мункач. Він взагалі шикарний, ідеальний, вкуснячий. От. Да, мункач. І ідеальний во всьому. Туди-сюди його теж все настояща плеснева. О. Родився ти чоловік, що кушаєш? Хімозіну із, як його, із пальми. Ілі кушати натуральний продукт. Я вибираю натуральний продукт. Так як я і сама вирощую натуральні продукти, і я сама кушаю натуральні продукти. Ну і що хочу сказати. Рівно місяць пройшов, ми зробили повторний заказ. Тільки що ми з Олечкою пообідали. І можеш, Ольга, достати з холодильника той кусочок сира, який залишився. Тому що ми все, що кушаємо, ми в прикуску їмо сир. Ми його їмо по пару пластиночок, по пару кусочків. Я тільки що доїла мункач, ні, раклет я доїла, а у Олечки залишився кусочок як... Мункач. А оцей мункач, от він, оцей мункач. От ми їли зелений борщ з м'ясом петуха. От, а борщ на бульйоні перепиленому. І по прикусочку, по дві пелюсточки. Тобто по дві пластиночки, дві-три пластиночки тоненько ріжуться. І в прикусочку до хліба. От, як, приміру, масло там сливочне і так далі. Тому що масло сливочне купити натурального, це дуже затруднительно. Ну, можна теж попитатися купити. От такий продукт. От такий продукт, натуральний продукт. Ми покупаємо. Заказуйте, теж можете покупати, все узнавати, є сайт, забивайте сирні мандри в інтернеті, в гуглі, там все є. І є вони в фейсбуці, от в фейсбуці сторіси там загружають,
Ми беремо тільки сири. Там в них в магазинах ізобілія продуктів і всіх ізділій. І з овечі, і козі, і вина, і сира ізділі, і кондитерка. Очень-очень-очень много ізділій. Так що, от такий сир, який ми купили сьогодні. Сьогодні у нас яке? 27-28? Ну, десь таке, не знаю. Апреля, а прошлый месяц мы 25 марта брали заказ, я тоже его вам показывала. Так что такой сыр, а сыр, он просто оранжевого цвета, но его камера не передает его оранжевости, он такой прямо как морковка, но он не передает. Это, наверное, от трюфельного сыра трошечки крошечка попала. У них есть и трюфельный сыр, и гауди, мы все это, ребята, в них пробовали всю. Все перепробували. Із сиров ми все перепробували, кроме козіх і овечих. Спрашували, чого ти не береш, Лена, козі і овечі? Ну така, в мене діти можуть їсти козі і овечі, а я не можу. Я не можу, тому що в дитинстві, коли була коза у родителів, вони заставляли принудительно пити козине молоко. А я його, ну що, за силою заставляєш, пити не будеш. Собака у собаки виливала аморові. От є непереносимість у чоловіка якогось одного другого продукту. Хтось не може яйцо, там, приміру, кушати, да? В нього непереносимість. Дуже довго у мене була алергія. До 30 років у мене була алергія на мед. Все, я родила сина, і тоді я по чуть-чуть вводила в раціон свого питання мед. І тепер я їм мед. А так в мене була сильніша алергія, в мене вчесалась і за ушами, і ньоба, во рту, це все таке було роздражання. Так що не всі можуть їсти то, що хто їсть другий. От так. От такі продукти. Ми покупали це все за деньги, от, а ви теж можете купити за деньги. От в них там дуже-дуже багато є вкусності. Можете зайти, є сайт, подивитися, відкривайте там. Є сири молоді, є тверді, є напівтверді і є витримані, тобто созрівання їхні. От. Є сири, які ми брали, але вже в них немає. Не знаю, яка там причина. Вони можуть вам сказати, чого їх нема, можуть і не сказати, чого їх нема. І ще хотіла що додати. Молоко от коров джерси. От іменно таке молоко от коров джерси йде на переробку таких сиров. Це коровки, які дають молочко великим процентом жира. От таке молочко використовується. Галщинки, то, звісно, на кількість молока, то галщинське там йде, ну, наприклад, на йогурти, да? А от на масла, на тверді сири йде молоко от джерсійських коровок, а це молоко очень-очень, ну, дорогостоюще і високого качества молоко. Ну, не то, що там десь Красна Степова, або Чорна Ряба, або Холмогорська, не Холмогорська, а ця Костромська, ну, різні ці корови є. В них брати молоко, там у них жир, ну, до 4 там доходить. А в, к приміру, джерсійські корови, в них там жир вище. Соответственно, і вкус сира буде вкусний. Оцей жир, вообще, оцей сир, він вообще вкуснячий, він настільки маский, такий от вкусний його кусочок, можна скушати хлебушок такий, підсушуємо на сковородочці, їмо з цим сиром, от, до борща, до будь-чого, якоїсь каші, навіть тиквіну кашу варю і теж додаю на хлебушок оцей сир. То це у нас іде більш такий до ягод, то там клубніку можу розморозити. От до ягод, зараз вишню розморозили, і от до ягод, хорошо, там дині, якщо свіжі, ну от такі. Цей такий островатенький, дуже вкусний, такий він пікантний островатенький. От свіж давно ми брали, я вже його не помню, який він на вкус, ну буду говорити. Скіт теж мені дуже подобається, він такий пікантний, островатий, він такий він. Ще був в них чешир. В зеленой такой, це є в жовтій оболочці або в зеленій оболочці, то вообще він такий острий. Я його можу там півкілограма того сира їсти цілий місяць. І він не ріжеться, оцей сир і чешир, значить це у нас угорський і чешир. Його там вообще кусочок можна, він не ріжеться, а як відділ ламається. От він такий, прям береш, а він в роті прямо як
Растає, прям такий жир, вкуснятіно. Ну, як можна об'яснити, як мені там пишуть в коментарях, м'ясо чи вкусне? Мені м'ясних або бресов? Ну, от дивіться, бачите, сир. Ну, чи який сир вкусний? От скажи мені, який сир вкусний? Якщо б я до одного сира би якесь мала б, це, то я взяла б одну грудку або цілу головку і все. Ну, взяли все по чуть-чуть. Оце я взагалі таке люблю сири, де от це от настояще пліснево. Ну, понятно, рецептори у мене очищені, да? Не алкоголя, не сигарет, ніяких таких всяких хімічної болтушки, які є, продаються в магазинах, люди п'ють в бутилках. От цього ми не кушаємо, то, відповідно, і якщо продукти питання лично наші самі, свої, то рецептори не очищені, і ти можеш поняти, от істинно настоящий вкус. Істинно настоящий вкус. Тому що творога вже купити нереально. Настоящий такий, як відігрівала я в банках, в печах або в духовках. Такого ти сиру не купиш. Його навіть заквасюють іскусственно ці сири. Хочу сказати, якщо творог. От творог пічний, мама моя який робила, який я робила. Ну, чи брензу, візьми брензу на цьому. На порошку і брензу візьме на желудочках. Да, брензу, якщо зробити на пепсині, і якщо брензу зробити витяжку із желудка. Мені було б вигідніше, навіть якщо б я працювала на продажу брензи, зробити на желудках. Там же ж можна 80 грам на 10 літрів молока витяжку цю зробити і зробити брензу. Вона геть вона вкусна і другий. І вона, якщо зробити її в рапі, в холодильнику, вона довше стоїть. А ця на пепсині, ну, іскусственно, все, що є хімічне, воно є хімічне. Так що Стерлихов, якщо мене дивляться, хто жителі, які можуть приїхати там в Москву, Подмосков'я або за Москвою, де він там знаходиться, купити у нього дорогоцінний сир, от, то у нас в Україні теж можна купити такий же самий настоящий сир. От. Ну, я просто, ребята, вам показую, я купила це все за денюжку. Вони не работають на цих обзорах, вони самі на себе рекламу делають. Я даже нікому ніколи не предлагаю. Так що і ви можете просто поінтересуватися. Поінтересуватися, подивитися і купити. Взагалі-то, яка ціна сиров зараз, от цих от пальмових хімічних магазинах, я не знаю, тому що я навіть на ті сторони, на ті лавки і не дивлюся, вони мені не інтересні. От, ну а ви вже можете прицінитися, в інтернет-магазині подивитися ценник і собі прицінитися. Так що отакий заказ нових сиров ми взяли сьогодні. З вами була Хитрук Єлена, житель України, заводчик птицевод Перепіловод, свого господарства реалізую. Інкубаційне яйцо, і також, ребята, по перепілам ми зараз реалізуємо м'ясо, вирізаємо перепілов. От є і супові, є і молодняк, очищаємо до кінця мая своє поголов'я. І також продажі, вже є закази на м'ясо курочок брезгальцих, які несли яйцо. І є в продажі м'ясо від курей міні-м'ясні паливі білохвости, які працювали на яйцо. Це прошлогодні молодки. Так що, хто хоче купити у нас домашнє м'ясо, домашнього перепіла, домашнього м'яса, як бресов, як і міні-м'ясних, обращайтесь по номеру телефона 067-347-6832. Під цим відео я вам закріплю відео, яке я... от буквально час-два назад отсняла по обзору м'яса перепіла. Ви там побачите перепілов і получите інформацію, як я відправляю м'ясо по території України. Так що, хто взяв яйцо від бресів, інкубували, пишіть. Якщо ви хочете взяти повторно, беріть дуже швидко, тому що на м'ясо є покупатель. І хто ще хоче, думає за міні-м'ясних, пишіть, тому що я дуже швидко в продажу зараз пускаю, люди забирають м'ясо, і потім ви будете чекати наступного року. З вами була Хитрук Єлена, я дуже рада, у нас настоящий продукт тепер буде в холодильнику, і у нас іще новий продукт, так як ми
як я і говорила, живемо і питаємося всім натуральним. Єсть представителем компанії Amway, єсть представителем компанії Rain. От, Rain – це клеточне питання, є відео у мене і на тому каналі, і на тому, даже плейлист є Rain. Що це таке Rain? Це клеточне питання. От, і все, у нас вже є нова, третя компанія. Уже Ольга сотрудничає з цією компанією. Що це у нас за компанія, що за продукція? Ви вже побачите в слідуючих відео. Amway партнери з 2014 года, а Rain з 2018 года. А ця компанія от 2024 года. Да. Ще я хотіла що додати по натуральності. Ну, хто дивиться, хто вообще знає, хто така Єлена, всі знають Хитрук Єлену по всьому СНГ, навіть Європа зараз дивиться дуже багато. На Європу інкубаційне яйцо хто заказує, я відправляю тільки через вашого посередника. Інкубаційне яйцо перепіла на Європу. Якщо ви не візьмете до початку іюня, не оформите заказ, значить тоді вже ждемо кінця жари літа, тому що буде спекотіще. І також ви, от хто дивиться мене Україна, там маленький процент мене дивиться, десь 15-20% вообще із моїх зрителей. То ви самі бачили, днями прийшовся дощик такий мікропісічний і покропили от всю нашу територію України, от Полтава, Ніколаїв, Вінниця і до Дніпра, покропили нас таким золотим присипкою, можу сказати. Ну і все, і ждіть, ребята, що буде ой-ой-ой, ай-яй-яй. Тобто ми вже розуміємо, що то, що раніше, чим ми питались, його кушати вже невозможно, нельзя, тому що ти будеш їсти вже хімозіну. Інтересно, за пределами України, у вас, в ваших странах, вас теж покропили отаким золотим дощем, де оце все поверхність, і машини, і стекла на окнах, і растіння, вони всі покропилися в такий просто золото, золото посипано по нас. Да, отаким дощем, і це кирпичного цвіту, і це все от є на растіннях, на поверхностях, це все як буде в ґрунт просачуватися, буде просачуватися в ґрунт, і растіння будуть поглощати от этот вот хімічний препарат. Вот. І зараз воно, як получиться все растіння, ми виходимо в себе на город, кушаємо клубничку і думаємо, о, ми своє домашнє їмо, ми вже їмо отравлену пищу. Отак от одним махом тільки раз і пішло. Як говорили, кара небесна. От, кара небесна. Бог покарав. Ну, за що нас карає Бог? От ви всі знаєте, кого, за що і як карає Бог. То, що ізвні є, працюють програми, то, що і на території одної України люди, живущі рядом, живущі на одній вулиці, рядом дом возле дома, живущі на мікрорайонах, живущі між городами, між городом і селом, між двома городами, між двома селами, між областями. От ці от всі люди, які проживають на території України, вони займаються канібалізмом. Тобто вони друг другу угрожають, вони друг другу посилають негатив, вони друг друга жруть, і з цієї завісті вони всі жруть, угрожають, просто канібали, люди-канібали. Ну і допомагають завершити цим канібалам то, що як в Новій Зеландії, да? Жрали там всіх друг друга, і взагалі є в племінах, де жрали. Ну, оця колонія 404, вони, тобто, всіма методами роблять, щоб вас просто не стало. Тобто, хто живе на території України, просто щоб до того, як я колись у відео своїх говорила, що діляється, учені діляли такий опит на крисах, де давали пиво крисам. От вони ганяли, шукали спочатку пиво в лабіринтах. Хто є такий, хто знає, хто взагалі читає много, да, а не дивиться хуйні всяке по телевізору і в соцсетях, то такий експеримент називався лабіринт.
І до того, коли просто оставалася одна криса, оцей лабіринт. Я не буду вам зараз розказувати, але називається цей лабіринт, зараз, який є на території України. Тобто і зроблений цей закритий лабіринт, де от зараз, от ви самі подумайте, да, що відбувається по відношенню до вас. От що ви бачите? Агресію, там, все, що по відношенню до вас, як сусіди, як друзі. Так, може, вони є тими агресорами, не тільки до них по відношенню. Ну так, да, і вони... Да, і вони, возможно, і ви, хто дивитесь, ви є цими агресорами, ви є, хто от іменно працює на ту програму, от як канібали. От, і ви теж, і може в свій адрес ви щось почуєте, то що, тобто поймете, що є. От, і от жруть, жруть, і думають він, і думає той, що жре когось, от, і він буде там жрати. Ну, це як в лабіринті. Одна криса тільки виживе, але ти то дійсно не виживеш, тому що на тебе прийде іще друга криса. От так, от такий лабіринт. Це я ще говорила, Боже, давним-давно, ще скільки літ назад я про це все говорила, але благо, що я коснулася із усім експериментом раніше. Експеримент був, да, дійсно, це ще, може, і 15-й год, туди далі. Тобто мене це коснулося, а зараз, як це все є, воно як проявлене під кальку, я це все просто бачу, можу це розуміти і розшифровувати. І зарані до цього вже приготуватися. І ще хочу сказати, що може зберегти нас, вас, мене лично, до себе я розумію, що якщо такий експеримент проходить, да, взагалі він прийшов із, це кара небесна, от, а хоча в цих заповідях є, що не... Не укради, не оболгай, тось, не обсуждай там когось, не сплетничай ні на кого, не воруй ні в кого, хоча ви всі це все робите. Тому що получиш там гріх, гріх. От зараз в церкву виходите всі там, ну ви ж навіть гріха свого сповідувати не можете. Бога просите помощі, Бога просите защити, Бога просите, що там з Богом виходите, з Богом. Ну ви, да, ви йдете в церкву, тому що це такий ритуал, але ви ж то грішники, тому що ви десь когось оболгали, десь в соцсетях оболгали. Ви ж не живете в той сім'ї або з тим чоловіком так тісно, щоб ви виносите йому там вердикт, розумієте? І не ходите в обуві. І потім говорите, от, щоб хай тобі там буде, щоб тебе Бог покарав. Ну, а якщо ви пострадали, то за хто вас тоді покарав, ребята? Якщо ви там говорите, що а хай тебе там Бог покарає, ви не маєте прав Бога, ви не боги. А якщо ви пострадали, то ви поверніть на себе і подумайте, да, за що вас в цьому дійстві покарало, в будь-якій другій ситуації, да? От ти йшов там, ногу сломав, за що це тебе покарало? Твоя невнімательність, тобто де ти довів ці ошибки? От, тобто ти прийшов, і тобі підсунули тухляк, теж подумай, де що було, де ти, по, кого ти оклеветав, оболгав, не був у той ситуації. Тобто ти був як третій лишній, четвертий, тобто ти був в компанії, де розбиралась два льва розбиралась, а ти прийшов як шакал. Да, і ти вовлікся, і ти вовлікся, і ти був там як шакал, просто піддявкував, а потім починаєш говорити, за що тебе покарали. А ти ж не говориш, за що тебе покарали, ти не задаєш вопрос, почему тебе покарали, тобто, почему ти пострадав, а ти починаєш сразу, от це той винуватий, бо я пострадав, це той, і починаєш тому другому чоловіку, де ти вже пострадав, прокльони слати, тобто ти ще починаєш заробляти, тобто ти як той жук в піску, ти починаєш ще глибше засипатися, тобто тебе ще починає затягувати. От. А ніколи ніхто не задає вопрос. А не задає вопрос, тому що ніхто не може подивитися правді в глаза, а правда в глазах, вона завжди в дзеркалі. Ніхто не подивиться в дзеркало, тому що страшно признати, що я причина всьому, що зі мною відбувається. Я винувата, я причина в тому, що произошло. А так у всіх хто? Хтось винуватий. Хтось винуватий. Соответственно, хтось винуватий, ніхто нічого не признає. Тому що треба признати, що я причина всього, що зі мною відбувається. Чому я знаходжуся тут, де відбувається, чому з государством так, чому я
так, і я жаліюся. Тому ніхто не гляне в зеркало, і ніхто не гляне правді в глаза. Ну, звісно. Це страшно, це больно, це неприємно. Звісно, якщо гляне в зеркало, подивиться на себе, то він побачить там чудовище, які чудовищні він піднімав. Ти будеш робити, Оль? Ну, так. Да. Все, ребята, я думаю, мене... Ну, говори, якщо хочеш, що їм, вони що, мішають, що? Хочу, то той почує, навіть через ядерну атаку. Ну, ладно, ти вже підключилася, і я думаю, я вже все сказала. От. Так що, о чом я говорила про цей золотий дощ, який прийшов у нас якийсь числом 23, 24, 25 чи 26, я із чисел збилася в апрелі. От, ну, от, так що, це іще одна із продукцій. Ніхто нікому не втюрлює. Там МВ, от ми говоримо, да, даже я розказую в предыдущому відео, що скільки хімії, скільки сульфату, це все куди витікає? У воду, а ви ж її потім назад і п'єте. А потім кричать, що вода грязна, а потім кажуть, що вода дорога в магазині. Да, а що вода дорога? А скільки ти моїш їх туди наляв, ти, щоб тобі її очистили, щоб ти пив ту чисту воду. От, і, Сам загрязнив воду через продукти, які купляв. Потім система їх очищає, да? Плати за чисту воду. Спочатку чоловік плати за то, щоб воду загрязнити, а потім плати за то, щоб пити чисту воду. Тобто він сам встає в своє болото. Ну так, да, так що, от такі, ще я хотіла що додати. То от є ці продукти, а Рейн, це клеточне питання, його розробила учена, яка проживає в штаті в Америці. Це Крістіна Кук і Байрон Бєлка. От. Ну, я думаю, вони цього, вони просто не розуміють, але це просто отакі. Що є, що до 17-го року. А сол є? Є пробіотики, є кор, сол, бент. От, вони всі для різного дійства. От. Ага, ще. Для різного призначення. От. Це от сол, це бенд. Тут є пробіотики, вітаміни, плюс там саме. Це все є. А, це пробіотик, це ще моя пачка, я її ще не почала пити. Оце Рейн, це клеточне питання, пробіотик, його треба засіляти. По-моєму, там 30 мільйонів бактерій, чи мільярдів, да, бактерій. Його треба пропивати два рази в год. Два рази в год. От. Ну, це вітаміни, це всі запечатані вітаміни. Це всі запечатані вітаміни. То, такі вітаміни ми п'ємо. Це ще тут, звісно, не всі. Є де відкриті, а де є більше докуплюємо. Це теж наша піща. Це наша їда. От, навіть при коронавірусі теж хтось ходив, як моя мама, в больницю, хтось, ну от моя мама, да, вона ходила в больницю і пострадала в неї одна легка. І зараз оця якась херня була весною, в марту місяці чи февралі місяці, вона опять пострадала від тої болячки. Тобто вона, оце, що ми її просто давали. Не за деньги, а потім казали, бери за деньги, якщо не хочу, брали безплатно. Вона від цього відказувалась. Ну, вона... Да, її вибір. Вона просто ходить, спонсорує в медицину, спонсорує аптеки. Вона все одно покупає, але імунітет у неї, звісно, падає. От. І отакі продукти теж мамі предлагались. Оцей кор взагалі отлично працює, як для ЖКТ. Хто там, наприклад, От що я була? Я з'їла квашений кавун, і ще я що була з'їла? А, і щось молочне я з'їла, і все, у мене становився желудок. То кор, ну, взагалі, тут в нього багато других дійств, це зелень. Його в питання дають, от хто є воєнні в Америці, да, там, як от ці називають, армія їхня, от такі от. Я не помню, в общем, ну, воєнним воно все це дається. І як у кого онкологія, от іменно діткам маленьких, після хімії, після онкологічних цих процедур, в них іде ожог внутрішній слизистий. Все слизистий. Да, то от этот вот продукт, він такий жидковатий, от, і як пюрешечка.
і його дають вводять, як смюзі, да. Його вводять по одній капельці, по одній капельці. Воно розсасується в під'язичній, під язиком є ось ця от вена, тобто зі слюною воно одразу проходить в кров. Я нікому це не рекламірую, я його нікому не продаю. Це все наші продукти. Ви можете сказати, о, та скільки воно стоїть. Я вам його не продаю і вам я його не продам. Ви такий продукт взагалі бачите перший раз на свої очі. А хто дивився мене з першого ютуб-канала «Хитручкін двор», хто дивився мене з ютуб-канала «Хитрук Ілля Нажись», то да, то ви у мене його бачили. Ось такі от продукти. Но я вам їх не продам. В особливості Рейн вам його ніхто не продає. Тобто я вам його не рекламірую для продажі, щоб ви у мене його купили. Я рекламірую, хай в мене купляють. Я на них зароблю за рекомендацію. Тому що в щасті 10 минут проговорила, людям розказала, ну ти нічого не заробила. А вони підуть, ти їм зараз розказала, вони Хорошо, якщо є у вас вопроси по такому продукту, в мене дивляться різні люди, ну цей продукт можна взяти не тільки на території України, будь-де ви живете. В Росії, в Білорусі, в Європі, в Америці, в Австралії, в Африці. Ні, не во всіх є? Ну, якщо кому треба, вони тобі напишуть. От. Ви мені тут можете написати, всі знаєте мій номер телефона, я його в початку відео сказала, можете в Viber мені написати. Якщо Ольга готова предоставити вам інформацію от, для куплі-продажі, пожалуйста, пускай Ольга цим займається. Я не готова його продавати, в мене є свої обов'язки. Ольга, якщо хоче, пожалуйста. Ну, то хай люди собі хочуть по рекомендації, вони ще можуть дешевше собі купити. Це напряму так, як ми вам. Їм компанія почту відправить, щоб вони не переплачували. В общем, ви почули, да? Якщо є така у вас желання, обращайтесь. Ну, да, може хтось дійсно шукає, він потім буде ходити шукати когось другого, бо ти сказала, що ти не продаєш. Все. Може людину зареєструвати, і хай собі купляє дешевле, я буду теж таким покупателем, як і я. Я зайшла на сайт, собі корзинку накидала, оплатила собі дешевле, со скидкою мінус 30%, і я пользуюсь собі в любе время. Я не жду ніякого партнера, не жду ніякої людини, а закажи мені, а не закажи мені. Зайшла собі хоч і в 3 часа ночі, заказала, оплатила і через сутки я вже маю там. Ну, хорошо. А тут продукт, який є в цих двох коробках, ми вам зробимо обзор і покажемо. Ну, або може хтось знає по логотипу, то знаком з таким товаром, може знає, хай напише, що воно таке. Все, ребята, все вам для інформації я дала. Ви думайте, обдумайте, ну і живіть. Хоча б живіть, старайтеся по, як там, по закону Божому. От, тому що нікому не дозволено, пользуватися чужою енергією, чужою силою і чужими деньгами. Нарушати чужі права нікому не дозволено. От, і вовлікатися, вовнікати, а якщо ви вовлікаєтесь, вовнікаєте, ви заробляєте як третій. Тобто, якщо два льва б'ються, значить всі камушки, щепочки, все буде летіти, куди? Воно ж вам в отмістку буде летіти. Ну, як говориться, заробляють. Все, що є, кара небесна, це то, що сотворили, отакий віхер запустили, це все запустили люди своїми енергіями. От і виходить, що виходить. Ну, от такі сьогодні відео. Ну, зачем його відкрити? Ти ж не будеш зараз його виливати. Ну, от. Ну, да, це саше відкритий, тобто приміняються вони при їді. От. Це і антипаразитарка бенд. Антипаразитарка тут працює. От.
А кор це вообще классно. Це саме-саме шикарний вещь. Хочу сказати, що кор отлично работает. Да, тут есть масло чорного тміна. Да, там багато масел. Ну, така вона. І хочу сказати, було одна таке у нас случай в сім'ї, коли у сина було низьке давлення 40 на 60, кардіолог і невропатологи нічого не могли робити, а транспортувати його нільзя. Даже вести... Тільки кололи уколами, які нічого не давали. Так, да, вести в область там. Його, не транспортувати, його треба було вести в Ніколаїв, його нільзя було транспортувати. Вони ж не знали, даже, що вони нічого не могли. Нічого не могли, навіть оця Єлена Падалка, у нас невропатолог, сама козирна, вона нічого не могла, ставила тільки капельниці, ставили тільки уколи, кучу таблеток, я сина не могла підняти на ноги, десь місяця 3-3,5 і нічого не могли зробити. І тільки обманним путем я йому давала от ці препарати, тому що він вже вчився у нас в технікумі, вже дорослий, це розуміє все діло. От, то есть я йому кожне утро розводила в малій частині з водою і давала, і казала, що це в виді активованого вугля. От він пив, то я хочу сказати, ну, понятно, обманули сина, ребенка, но він угасав уже, все. І він вообще горизонтально, да, горизонтально тільки находився, він ходить не міг. Даже не встати в туалет сходить. Да, в туалет сходить і так далі. То есть вот этот вот сол, амвеївські вітаміни. От в базі стали доповнять і все. От, все назад пішло. А вже хто мої теж постійні зрителі, ви знаєте історію. От ми і в Київ їздили, і в Ніколаєві лежали, і в Києві лежали, всі руками розводять, ніхто нічого не може. Ну, це отак є і все. І це ставлять вердикт, і все. І ти як хочеш з цим живи. Ну ніхто тебе лічить не собирається. Дуже довго ми сиділи на оцій дієті глютенової, вся сім'я, тому що діагноз дуже довго не могли підтвердити, відправляли за границю для перевірки точної. Безглютенова дієта, є це відео у мене на каналі, все. І оцей наш образ житті і наше питання, тобто ми знаємо більше, ніж люди вообще от, йдуть і собі скільки яду ложать в рот, в кошолку, в сумку, везуть домой. Ми це розуміємо як яд. Що от це так столкнулось у нас з всіма членами сім'ї. І з отцом моїм 4 інсульта, і з моїм здоров'ям сина, здоров'ям дочері. Мама у нас просто вилетіла, і вона ходить, вона спонсорує медицину, в неї така програма. Вона працює на медицину, хоча я перепила, от в мене є перепила, і отой хронічний панкреатит, його можна встановити, його можна вилічити, да? Перепилені яйця, перепилені бульйони. Не хоче чоловік, вона просто як ото маленький ребенок, який тільки шкодить сам собі. Ну, він хоче волшебну таблетку, з помощью якої вона вип'є з аптеки лікарства, і в неї все іщезне. Все вернеться на круги своя. Вона не розуміє, що це образ житті, це постійно, це геть по-другому. От. Ну і в надіжді на ту волшебну таблетку з аптеки. Кожен раз в надіжді, що нова волшебна таблетка поможе, а вона нічого не допомагає. І я її говорю, діагноз, я її говорю, що при її симптомах, що їй треба кушати, що їй не треба кушати. Я їй говорю, вона йде до Карої, до свого цього участкового врача, та їй то же саме говорить, яка, що тобі сказала доктор, вона каже, а то же саме, що і ти, от тобі треба було почути от третього чоловіка. Ну і пішла вона глотати там оті шланги, оте все, на перевірку. І буде забивати оту всю свою боль, всі свої от ці от болезні, вона забивати буде хімію, воно не ізлічі, ну, не вилічується, воно пригнічується, ну і всі оці хімічні таблетки, вони ще сідають на суставах, на мишцях, на крові, на внутрішніх органах, тобто на почках десь сідають. Все ж воно ж не виходить, таблетка це все з пам'ятом чоловічим, да? От, ну, а образ житті це і є все, що в житті заробляємо, от той образ житті, от той він і носимо потім на собі, як є оцей йожик іде, і на нього листочки падають, ще якісь там, чи все причеплюється, отак, як собака ота длинна волоса ходить, на неї і репяхи, і саранча всяка. А хтось бере
растряхивает себя и каже, не, я не готов носить вот это все. То есть структури работають, бізнеса їхні работають, от, а ти носиш на собі той мусор. Ну, от таке відео, мені навіть воно саме понравилось, просто для розмишлення. Ну, є люди, які мислять, да, вони є, зараз процент їх увеличується, навіть до 20%. Ну, а є у них програми, у них просто не лови. Як їхні... дуже багато сказала, до 20%, тому що всього лиш максимум 11%. Ну, Ольга більше з цим працює, вона статистику знає, вона більше взагалі. Якщо кому треба отакі от продукції, Rain, Amway і от нова продукція, обращайтесь до Ольги, там більше вона вам це розкаже. Якщо кому треба голову підлечити, психологічна консультація, обращайтесь. Ну, да, кому консультація психологічна підлечити. Ну, платно, звісно, платно, бо волонтерством я не займаюся. Ну так тоже ты це не получила, тоже не бесплатно, тоже заплатно. Все, ребята, все вам, як говориться, дивіться, думайте, обдумайте, хто почує, хто слышащий почує, хто видящий, той побачить. От. А то, що канібалізмом програми так работають, щоб жрали друг друга, канібалізмом займалися. Ну і потім все равно енергії програми так работають, що будете і страдати. Я ж і говорю, в Україні друг друга жруть по-чорному, просто жруть по-чорному. Це такий, це просто такий, да, сценарій. Так, хтось винуватий там. Так, да, хтось винуватий, хтось винуватий, так, да, звісно. Це сценарій, це така зараз ігра, ну і ви в неї участвуєте, ви даєте їй далі її будь цій ігрі. А ця ігра буде до 2027 года включительно. Ця ігра, поки ви будете удержувати от этот вот стол, на якому все происходит, да, цю сцену. Цю сцену, поки ви будете, вас обдурюють, ви там удержуєте на своїх спинах, на своїх ногах, на своїх тілах, поки ви цю сцену удержуєте, от вона і буде. От я вам скажу, до 2027-го включительно. От. А якщо сцену прекратите держати, то все, всі ці... Театр дійствий цих кукол, він просто рухне і іщезне. Ну, ви все одно люди будете держати, тому що, ну, ви теж по якимось програмам працюєте, з якоїсь програми сюди прийшли, і отрабатувати свою програму ви теж сюди прийшли. Цей сценарій, ця ігра матриці, це все, воно должно бути. Воно должно бути. Воно должно произойти. Ну, для чогось воно було і раніше. Раніше було, не так давно, скільки там, 50, 70, 100 років назад, 150, 120, це все було, це все проїсходило. Це ж не то, що там случилось отак історично перший раз. У вашій житті, у моїй житті, да. А от у моїх родителей це було, і в житті моєї бабушки було дуже багато, вона 2012 року народження, вона... Сценарії ігри, всіх експериментів вона прожила. І голод вона прожила, да? Що її ще молодою, подростком, її чуть не сожрали, да, в буряках. Вона йшла з бетончиком на ферму, вона там возле коней була. От, і її чуть не сожрали. Це все, я від своєї лично бабушки чула, мені не треба ніякі там телевізори, сказки і всі сценарії чимось написані. Я знаю всю історію лично від своїх родителів. Коли мій папа родився 19 июля 1941 року, і як закінчилась війна, він йшов в школу і він падав, теряв сознання. От якщо дивляться мене ці, що коло мене тут люди живуть, оцей у нас мостик, переправа внизу, де починається Ковпака, де маршала Жукова вулиця починається. От він йшов і він теряв сознання, він падав, а бабушка його вже приносила на руках додому. Тому що їсти не було що, і він їв косточки від вишень, знаходив косточки, розбивав і оці косточки їв. Калачики, оця зелена трава їв. От оцей голод, голодовку, це я знаю відлично від свого батька. А многі цього не знають. Многі навіть нікому й не розказували. Або, може, ви, якщо дивитеся, то ви й не знаєте, що це таке. Ви просто знаєте тільки будь такими кліщами, присосками, що вам всі должні. Хтось должен дати вам якусь соціалку, хтось должен дати якусь гуманітарку,
хтось якусь дотацію должен дати вам, хтось якісь вам виплати, в якісь пенсії должен дати. А ви попробуйте жити так, як я, без нічого, без ніяких доплат, заробляти собственними руками, а потім іще лізете мені в карман і кажете, що я вам ще должна дати до заказаних 100 яїць, до оплачених. А ніхто й не дооплачують, про 100 яїць перепелиних не доплачують. Ще хоч не доплачують сам заказ, хто їй ще хочуть зверху. І ще хочете, ви лізете мені в карман, забирає лічно у мене і ще пол мішка стартового комбікорма. А якщо це йде комплексний заказ, де беруться курине яйцо, перепелине яйцо, якщо от двох пород курей, ви лізете мені в карман і берете 600 до 700 гривень в карман. І потім іще й недовольні остаєтеся, да? А чим ви недовольні? Ви лізете мені в карман і хочете іметь моє. А, ребята, а це равновесие, це фізика. Так ніколи не буде. Если ви грибете із жадності, ви сказки дивилися про того діда зимнього, як в колодязь упала дівчинка і її дав драгоценності дід цілий сундук і відправив її домой до родителей. А мачеха з дочкою теж тоді кинула ту свою дочку мачеха в колодязь і все грибла собі, нічого робити не хотіла. І він їй дав що? На палички петушка, конфету таку, і сундуки повністю, там теж драгоценностей. А коли вона прийшла вже до своїх родителей, де в колодці холодно, а я не пам'ятаю, як та сказка називається, а на поверхності тепло. І відкриває вона ці сундуки, а там все тає, всі ті драгоценності, камешки. Це все розтаяло. От до чого доводить ваше жлобство. Ніколи. Є запрет на владіння чужим. Ви чуєте? Є запрет. Є на це замок. Є на це заговор. Є на це заклинання. І ніколи ти не маєш права владіти чужим. І плюс на Создателя наговарювати, потім клеветати брехні. Хтось дзвонить. От таке відео вам сьогодні було. Все, ребята, всім пока.